Всім добрий день! Для господарських потреб придбав невеличкий стрічковий шліфувальний верстат, інакше кажучи, гріндер. Хоч посилка йшла більш як 2 місяці, але дісталася вона без значних ушкоджень. Цей прилад не схожий на брендовий інструмент, це швидше схоже на конструктор «Збери сам». В мене склалося враження, що якесь невеличке підприємство на базі готових модулів втілює у життя свої рішення. Хочу зазначити, що рішення, впроваджені в цьому приладі, застосовані з бажанням зробити свій продукт гарним. Корпус важкий, з металу, швидше за все з нержавіючої сталі. Шківи з бортиками по краях, щоб не сповзала стрічка. Правда, натяжний ролик складається просто з 3 звичайних підшипників. На мій погляд, у цього рішення є і плюси, і мінуси. У комплекті, крім самого гріндера, є стандартний блок живлення на 18 вольт 4,5 ампера. Блок живлення має стандартну європейську вилку та поширений DC-штекер. Також у наявності 2 комплекти шліфувальної стрічки різної зернистості. Є захисний кожух на двигун. Він використовується для захисту клем, коли не встановлений шліфувальний камінь. Шліфувальний камінь має такий невеликий розмір і таке ж невелике полірувальне коло. Вісь для каменю з шайбами та гайкою, ключик та шестигранник для встановлення. Ще набір шестигранників для кріплень, які використовуються у верстаті. За допомогою такого важеля стрічку можна легко змінити. Зараз знімаю камінь, він мені найближчим часом не знадобиться. І приміряю кожух. По-моєму, непогано сидить. Хочу подивитися, як тут себе почуватиме полірувальне коло. Нормально, стрічка практично не заважає. Ну що, нарешті настав час увімкнути прилад та провести ходові випробування. Голосно, але що поробиш? Працює, гризе метал. Всім добрим людям миру та добра.